И тоже, ну, и ничего нету. Я там что-то хочу, что-то уже забыл.
каждой кооперативы есть некая война ведется.
заниматься. Тушан Стейшн прохал, он живет не в Киеве, а рядышком. Куда делать? Уже северный Крым. Рахуешь? Да. Другие рядышком, где можно мать масса. Забрал он тебя, да? Нашлись. Так, а вот. Ничего себе, слышишь? Тебе сказал, телефон взял, а сам забыл. Понял? Суп, чтоб сварил. Ты. Вот, сказал, ну, ты да, что лет 15 стоит фигня. Картошка. Пока. Давай, пока-пока. А ты, господи, боже. Ну, а что ж ты делаешь? Ну, ничего страшного. Я позвоню потом. Если со Святошина надо другую часть города поехать, купил билет на поезд, час поехал. Привет. Я выехала уже. Уже в поезде уже. Ну, лег с утра. Вот я. С утра прям. Кажи, прям с утра. Понятно, ваше дело. Кабачковую. Ясненько. Понятно, наконец-то выехала. Дьяконы меня достали. Да ничего страшного. Не быстрее, что агун, как ты. Ой, вони скисли, як почали видову, хто й на того, хто й на того. Кажу, ви вдвох так без мене, чи ви питаєте? Ні, кажу, чи при мені, оце так, кажу, так, а ні.
Тому що треба, щоб по його було, і щоб його чи пир, ти, що він сказав, ти, а то там, да. А цьому ж ти що, цьому ж треба міліметраж, а все дають. От що ти уїжджаєш, от ти так осталась, ти, я кажу, що я вас не видаю. Ви Бог мій. От на слідуючий год приїдете, я уїду, ви тут будете. Я кажу, ні, на слідуючий год, тобто я не буду приїжджати. Отдохнути йому хочеться, відтіки. Та тихо, закривай хату, віддихай. Та я знаю, чого він віддихає. От готовий. Що рішує, от сам ти живеш, що він там задіватиш? Кошмар, кошмар, кошмар. Я вже на межі була, кажу, у мене вже нема таке невідомо. Це я жовчила, бідна, жовчила, і болить, я жовчила, а це ще бідна у. Вчора я ніколи була і поклонила. Уже сходить. Завтра ж висить. Мотається. Ой, я задумала. Я ночу. В 10 часов ночі в Харкові аж. А в час вдома був. Як електричка є. В 11. Там вона до мереку йде з остановками, після мереку йде за старого боку. Є. І тися є. Ну, сказала Таша. Та ну в час ночі це ж і таксі вже прийде. Хто таке таксі, що я було супроч таксі? Зараз постелю сляжу, буду спати. Та бух не бачиш, що можна лягти, спасти. Славська 111 чоловік зареєстрували. Блін, ну чудово, столько дорогу. Там реально можна не було шукати. Ну так, після сім'ї там ще почне розвивати. А так ми зарели з дітьми, ті самі сім'ї. Ну тут чоловіки, хороші. Не може, що до 10. Если уже ехать можно таким, ты уже собрался, то надо ехать с такого. Смысл приехать 15-го как-нибудь на другой. Не, ну у каждого свои, конечно, силы. Что я вот там?
харківським вовчом. Так, ще харківським. Коротше, не значить, що Славська не є. І Леонід може на місці. А Славська коли до 20? Через неділю? Так він може оттуда сидіти. Трасы, наверное, тоже продление. Я буду ехать 10 часов. Допустим, король Голод был тоже 2 круга по 50 километров. Была категория на 100. 2 круга по 50. Я лучше 10. Не, ну 2 круга по 50 лучше, чем 100. Сейчас ты заедешь куда-то, не понятно куда. Уже не вернуться. Так хоть, знаешь, 50 проехал, чтобы не пошло. Я только стартанул, а сам на первой же горе в ней не пошла. Я думал, там назад поднял Луцкий, вот это вот. Это и, наверное, Львовский, Самарин, Самарчуев. Сейчас выступать. Два дня. Два дня. Пролог и основной марафон.